Итак, доброго времени суток всем многочисленным просьбам подписчиков, гостей канала, обращающихся. Показываю машинку для заточки ножей на щепорез. Що собою представляє машинка? Машинка представляє собою таку рамку з профіля 30х20, шириною вона у мене 26 см, длиною 61 см. Ну, розміри не суть важні. Все це робиться по розмірам двигателя з салазками, з рамкою і так далі. Значить, рамка зроблена з профіля, як я сказав, 30х20. Поверх рамки подвіжна рамка. Приварені стоїчки такі. І в стоїчках зажата рамка для кріплення самих ножей. Рамка має свойство, зажимається болтиками, має свойство зміняти угол заточки ножей. Також, як я вже сказав, віддвигатися до самого камня. Сам двигатель з камнем, як бачите, закріплений він у мене на прямоугольній пластині такими хомутами, тому що двигатель без лап, без кріплення. Двигатель, значит, 3000 оборотов, 1,1 кВт. Значит, закрепленный на пластине. До пластины приварені направляющі трубки. Ці трубки, дві трубки, ці трубки ходять по направляючих, теж круглого сечення, які приварені до основання. Основання прямоугольної форми. Для того, щоб машинка свободно каталась по самій станині, як бачите, є 4 подшипника упорних, вертикальних упорних і 3 подшипника горизонтальних упорних. Задній, так сказати, подшипник кріпиться на такому коромислі і пружинкою прижимається до внутрішньої частини основання. Я так зробив для того, щоб в случаї, мало ли, зажало, заклинило, я мав можливість двигатель чуть-чуть придавити і він освобождається. До основання цієї пластини прикріплена, як бачите, вертикальна пластинка, в якій знаходиться регулювачний винт, з допомогою якого вся ця конструкція по направляючих двигається і регулюється підводка до ножей. Ставиться елементарно просто. Елементарно просто. Опа. Двигатель катається. Ось я вже показую. Один нож я вже заточив на цей щепоріз, другий зараз в процесі зажму і покажу саму роботу, як все це затачується. Отака заточка на щепоріз, дуже малий угол заточки. Я стараюсь зробити, примерно 30 градусів, 35. Легше тоді щепоріз працює. Зараз я зажму саму цю конструкцію і покажу потім сам процес заточки. І так, все настроєно. Поехали.
От як-то так все це происходит. Машинка себе оправдала, не треба ні до кого ходити кланятися. Все робиться вдома в течение буквально з настройками, з усім на світі, максимум 10 минут нож. І як вчора опять привіз щепи, машинка працює, все прекрасно. На все добре.